Що, дубль два? Вазик, ти з нами? Поїхали. О, в нас тут диви. Дивіться, бабаха дві відмітки, їде направо, це вже про щось говорить. Типу, ну, чувак іде до трьох відміток. В мене є, блін, в мене є на нього ще 3D-стіль на цього, коротше, танка оця. Наташа морська піхота, коротше, з лодкою, типу, блін, там, ну, ви поняли, з цими всіма ділами. Є в мене ще на нього 3D-стіль. Напевно, я не пам'ятаю, вроді би має бути. А, тут заруби, коротше. Ух, оце карту поміняли гарно. А на третьому серваку тут ніхто не грає. Тут ніхто взагалі не грає на третьому серваку. От тільки що арта сюди, тут досить буде. Оце біда. Пацки, я вас їберить буду. Бабаха тут ж. Арта люта. Дякую. Дякую за бабаху, спробуй ще. Та будь ласка, типу. Диви, бабаха мене не пробила. Я не катаю танки на заказ, якщо що. Диви, ти що, повірив в себе чи що? У мене така тут заруба, що це жах. Гляньте, скільки тут танків приїхало. Тут дуже багато танків. Тут їх просто дуже багато. Тут їх багацько, просто нереально. Глянь, що робить, але танк. Але я перекрутив. А, все, впороли. Все, впоролися на нас. Ну це емоції. Реально крутий танк. Реально, боже. Як він стоїть, ти понімаєш? Глянь, вони тупо не можуть його проїхати. Вони не знають, що робити. Блін, на цьому серваку, на ЄУ-2 грають, ну, круті типи, типу, реально грають круті типи. Глянь, як сюди залітають. Тут такі дві шпари робиться, що це ужас.